А ви тут були, коли стався вибух? Ой, я тут була, я думала, що воно там взагалі. Що буде? У мене окно вилетіло сюди, у мене моя занавеска, штора. Подивись, а то там не вона, там лежить тряпка там моя. Я туди можу зайти? Пойду подивлюсь. А у вас все добре, так? Більш-менш. Ви не постраждали? Все... Ну, ви не постраждали, все нормально. Як не постраждали? Постраждали. А що у вас там в квартирі зараз? Окна повилітали, взагалі повилітали. Отдушини, витяжки. Занавеску десь сорвало, да десь унесло. Так. А я хочу, хочу пойти посмотреть эту... Це пішло, зараз не збирається. Зараз не збирається. Не дивлюся.